Вітаю вас в етері телеканалу АТR Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найголовніші теми. Ну, тема в нас, в принципі, останніми місяцями і наступними так само буде війна. Але це саме той час, коли я запрошую до себе і до вас в гості людей, до яких я сам маю власну довіру і слова яких для мене мають значення. Сьогодні я дуже радий, що погодився з нами поспілкуватися. Народний депутат України, людина, яку ви всі знаєте, член делегації в Раді Європи, в парламентській асамблеї Ради Європи, української делегації, звісно, Олексій Гончаренко. Салям алейкум, Олексій. Алейкум салям. Слухай, ти такий поліглот. Я думаю, що тобі, в принципі, легко буде вивчити кримську мову за нагоди. А я б з задоволенням, до речі. Треба, коли буде трішки більше часу, з великим задоволенням. Я хочу, знаєш, давай відразу по подіях дня. Я був дуже здивований, я навіть перевірив це висловлювання, тобто я не повірив скріншоту. І зайшов я на сторінку такого американського російського ЗМІ, типу ліберального «Настоящее время», Прага. Ну, це філіал «Голосу Америки», Радіо Свобода тощо. І ось цитата пані Світлани Тихановської, з якою ти, здається, знайомий навіть особисто. Знайомий, так. Ну ось вона раніше там про Путіна казала щось. Ну ладно, вона ніби вибачилася, сказала, що так, трохи це була політична помилка, так, цей час вже минув, добре. Але зараз дослівно цитую російською мовою, мовою оригіналу. «Во многом благодаря белорусам прекратилось нападение на Киев. Российская армия не чувствовала себя комфортно на наших землях». Це сказала Світлана Тихановська в Празі в інтерв'ю «Настоящему времени». Мені складно це коментувати, тим більше я можу бути упередженим, тому я прошу тебе, це сприймаються українці як всі, з ким я поспілкувався останні 2 години, як нахабство. Дивна заява. Треба, дивись, я завжди до цього ставлюся і спокійно, і обережно, тому що треба подивитись контекст цього інтерв'ю, від чого йшло, до чого йшло, чому це прозвучало, і тоді давати остаточні оцінки. Очевидним є те, що, на жаль, режим Лукашенка сам став агресором. Ти вже згадував про парламентську асамблею Ради Європи. Так ось ми там прийняли чітко, в постанові вказали, і це була моя поправка, що режим Лукашенка несе відповідальність згідно з рішеннями ООН. Країна, яка надала свою територію для здійснення агресії, є також агресором. Тому Білорусь під керівництвом Олександра Лукашенка є агресором. Звичайно, що білоруський народ, ми знаємо, є мільйони білорусів, які співчували Україні. Є багато білорусів, які в тому числі інформували нас про те, що відбувається на території, куди рухаються, які состави, зброя і так далі. Це теж не є таємницею. Були й такі білоруси, які дійсно там партизанили в електронному, скажімо так, вигляді. Тобто там зривали і роботу білоруської залізниці, і це теж було. Але в цілому, звичайно, що більшість білорусів мовчала, Лукашенко надав територію, Росія цією територією скористалась для цієї жахливої атаки, інакше б вони до Києва не дійшли, а це був, безумовно, величезний виклик для нашої держави, не просто там, а існування держави, те, що Київ міг буквально там на 2-3 день, як хотіли росіяни його захопити. Це можливо було зробити тільки з території Білорусі, і це відбулося. Думаю, що пані Тихановська, даючи таку відповідь, видавала бажане за дійсне. Давай залишимо їй відповідальність за це висловлювання. Може, дійсно це вирвано з контексту, але, на жаль, не думаю. А якщо це не вирвано з контексту, то я закликаю особисто пані Тихановську вибачитися за це перед українцями, бо це звучить недоречно, це так дипломатично кажучи. Я хочу перейти до іншої теми дня. Вона теж стосується війни, хоча й не напряму, але нарешті знищено
розформовано фракцію так званої ОПЗЖ, проросійська колаборантська фракція у Верховній Раді України. Але я багато вже коментарів читав і чув, що це, ну так, формально це правильне рішення, але вони ж залишаються, вони нікуди не ділися, вони так само продовжують робити, як робили. І взагалі, як в контексті боротьби з колаборацією, в принципі, що це за крок і які мають бути наступні кроки, на твою думку і на думку людей, ну, патріотичних, серед яких ти спілкуєшся, і в тому числі депутатів, там, можливо, від різних фракцій? Ну, по-перше, що відбулося? Ну, це важлива, насправді, річ. Вона достатньо технічна, тому що відбулося це тому, що фракція ОПЗЖ більше не нараховує необхідну кількість депутатів для того, щоб існувати як фракція. Є в Верховній Раді мінімум, це кількість мінімальної фракції, це була фракція «Голос». Якщо, мені здається, це 19 депутатів. Якщо в тебе нема 19 депутатів, ти не можеш називати себе депутатською фракцією. Все, тут якби все просто. А з ОПЗЖ почали виходити депутати з другої сесії, коли ми зібралися ще в березні, а потім вийшла велика частина на останній сесії, створивши замість ОПЗЖ ПЗЖМ. Значить, вони поміняли О на М в кінці, тобто була опозиційна платформа «За життя», тепер вони платформа «За життя та мир». Тобто перестали бути опозиційними, а стали ще за мир. Ну, зрозуміло, що це класична назва, змінили вивіску, перекрасили з Челейбу, да? Зрозуміло. Але у зв'язку з тим, що вони створили таку групу і вийшли при цьому з ОПЗЖ, то фракція ОПЗЖ перестала існувати. А в будь-якому випадку це добра новина. Тобто все, що ми зараз будемо говорити далі, але сама новина ця добра. Нарешті фракції відкрита колаборантської, яка відкрито це фактично говорила, що вони є колаборантами, які їздили до Москви, стояли там в Держдумі, щось їм аплодували українським братям, вот ті вот вменяемые депутати приїхали, які наші браття, і так далі. Це все ганьба, вона припинилась, і цієї фракції більше немає. Далі, звичайно, мені теж дуже багато людей пишуть, да гнати їх всіх треба взагалі, що вони роблять в сесійній залі. Я просто хочу нагадати, що на відміну від Російської Федерації, і це наша сильна сторона, але ця сильна сторона часом, ну і певні складнощі робить. Ми демократична країна, і країна, в якій є верховенство права. Цих людей обрали громадяни України. Нам цей вибір не подобається, але вони їх обрали. Я сподіваюся, що зараз, колись відбудуться нові вибори, громадяни України, які тоді віддавали свої голоси за ОПЗЖ, більш ніколи так не зроблять. Хоча хочу тобі сказати, що мені здається, що якась в них частина, ну я не знаю, що їх може змінити і як би переконати. Ну але багатьох Путін градами по голові, обстрілами, ракетами переконав. Тому що багато ОПЗЖ набирало в Маріуполі, просто знищеному місті. В Харкові, який шалено постраждав, дуже боляче говорити про Харків теж, в Миколаєві, в моїй рідній Одесі, яку ось там на 9 травня привітав Путін ракетами, які вбивають цілими родинами людей. Тому багато хто, я думаю, що вже все зрозумів, і тому свої голоси вже ніколи таким силам не віддадуть. Ну, але поки що в нас є той парламент, яким він є, ці люди обрані, вони є народні депутати. Ми не можемо їх взяти і вигнати з сесійної зали. Це неможливо, ми не Росія. Але що можна і треба робити? Ми прийняли закон про колаборантів. Цей закон довгий час не підписував президент, там були складнощі, але врешті-решт підписав. Сьогодні є, ну ми вносили зміни, він там запропонував дещо змінити, ми дослухались, і значить, тепер цей закон є. Треба провадити кримінальні провадження, відкривати, далі суд. А вирок суду фактично він автоматично позбавляє депутатського мандату. Тобто треба доводити до вироку суду, тому що ми є правова демократична держава. І за вироком суду цих людей і у в'язницю, і одразу це буде означати втрату для них депутатського мандату, тобто і до побачення сесійна зала Верховної Ради. Ну от якби такий механізм, іншого механізму в нас немає. І при всьому тому, що я розумію емоції людей і сам їх поділяю, все ж, але хочу нагадати, повторюю ще раз, що для нас дуже важливим є, що ми віддані Конституції України,
І іншого способу Конституція України не передбачає. Добре, Олексій, що ти згадав про цей закон про колаборацію. Звісно, я думаю, то переважна більшість людей не читали і не цікавилися деталями, бо зараз у всіх справ багато, і вони так чи інакше і в тебе, і в інших пов'язані з війною. Але ти народний депутат, і ти точно бачив закон цей. Тому мені дуже непокоїть, знаєш, звісно, там Конституція, демократія тощо, тому пускати там на самотік ситуацію це небезпечно, бо дійсно залишаються люди, яких не переконає ніщо. Ну, може, вони зараз перелякані, там фізично перелякані, чи в вигнанні знаходяться, але згодом це може відроджуватися. Ми спостерігали таке, ось, і не хочеться, щоб хочеться, щоб щось було закріплено на законодавчому рівні, щоб щось вже більше ніколи не сперечатися. Тобто крапка і все. Так, ось і зараз я спостерігаю певний процес всепрощення. Я бачу на великих екранах з українськими прапорами людей, які просто вчора, не вчора, а 23 лютого, до 23 лютого, до закінчення своєї черги там телевізійної на проросійських каналах, та і все життя своє, всю війну з 14-го року просували руський мір, так званий нам. Я прізвище не буду навіть називати, їх всі знають, і сьогодні вийшла петиція журналістів з закликом до міністра культури очистити на загальнонаціональний марафон від колаборантів медійних. Так, але вже вони викручуються, критеріїв немає. Там брали неодноразово інтерв'ю з Шарієм. Запрошували тих чи інших. Там про біолабораторії розповідали, так і інше. Тобто є занепокоєння таке. Я перепрошую, так довго. Напевно, ти в курсі, ти теж маєш відношення безпосередньо до журналістики. А мене просто я не стільки навіть обурений, мене лють просто. Я не можу їх бачити, я не хочу їх бачити ніде. Як нам зробити так, щоб ці люди, принаймні, до кримінального переслідування з підозрою в колаборації, в зраді, щоб ці люди отримали заборону на професію, щоб ці люди були люстровані. Бо ми знаємо, що це просто, це підло, це дурниця якась, і це на рівні просто зради власної армії. Таких людей показувати як обличчя української журналістики під час війни, яка має бути другою армією лише на медійному фронті. По-перше, я хочу привітати всіх справжніх українських журналістів з отриманням Пулітцерівської премії. Це така найвідоміша Нобелівська премія в сфері журналістики. І українські журналісти колективно всі отримали її. Я тут не буду вести суперечки, хто більше, хто менше. Тут кожен абсолютно величезну роль зіграв. І я хочу подякувати телеканалу АТР за принципову позицію протягом багатьох років. І тобі, Айдере. Це питання тисяч українських журналістів, які заслужили на цю премію. І дійсно інформаційний фронт є надзвичайно важливим. Що стосується журналістики і того, хто може себе називати далі журналістом, кому є місце в ефірі, кому нема місця в ефірі. Я до цього ставлюсь дуже обережно в тому сенсі, що я не є журналістом. Дійсно, я блогерствую, і зараз все дуже змішалося. Маю там величезний YouTube канал, більше 600 тисяч підписників, там теж висвітлюю події. Тому, можу сказати, допомагаю на цьому фронті, але все-таки я не є професійним журналістом. Я би волів бачити це таким чином, що є певна спільнота професійна журналістів, яка каже, що ця людина є гідна того, щоб називати себе журналістом, а ця людина не є гідною. З багатьох причин може бути. Це може бути позиція щодо підігравання агресору, це може бути репутація така, яка не дозволяє бути лідером думок і так далі. Тобто це може бути різноманітні причини, але результат один, що ця так спілка каже своє висновок, і цей висновок довіряють йому всі. Вона каже, що ми кажемо, ці люди, там Іваненко, Петренко, Сидоренко, неважливо, хто, вони не гідні, ми їх не беремо в нашу спілку, а далі ви самі вирішуєте, там телеканали, громадяни, слухати їх чи не слухати. Сьогодні кожен може зробити свій YouTube-канал, хочете його, слухайте. Але ось називати себе журналістом, ми вважаємо це неправильно. І
Я думаю, що якраз державне телебачення, коли ти кажеш про марафон, це ж державний марафон, і це під час військового стану, якраз би до цього би мало б дослухатися абсолютно, але має бути це прозвучати, саме як думка журналістської спільноти, але дуже широкої спільноти, не окремих журналістів, да, а така, щоб це всі зрозуміли, що це загальна думка журналістського корпусу України, що ці люди, от ми їх там вважаємо журналістами, а цих людей ні. І мені здається, це найкраще був би вихід, тому що законодавчо ти це не вирішиш. Ну, то як ти пропишеш це? Ті, хто брали інтерв'ю, як ти сам сказав, в Шарія, ну, та і що? Ну, якби вони скажуть, так, а подивіться інтерв'ю, вон у Усами Бін Ладена брали американські журналісти інтерв'ю. Так що це означає? Чи там у Путіна брали інтерв'ю, в Лукашенка в черзі стояли, брали інтерв'ю найкращі світові журналісти. Що це означає? Тому на це можна завжди на один аргумент дати, другий аргумент, на другий дати третій. Тому я тут за самоорганізацію і самоочищення. І мені здається, це питання я би волів переадресувати тобі. Тому що питання, ну, тобі, як в твоєму обличчі, журналістам українським. Тому що питання політиків, тут це зрозуміло, тут це вирішують виборці. Є чіткий критерій. Виборці хочуть бачити ту чи іншу людину в парламенті, вони її побачать. Якщо тільки суд не сказав, що ця людина є злочинець. А не хочуть, не побачать. А в даному випадку, я думаю, що це мають бути журналісти, і ми би всі до них дослухалися. І це було б слушно і мені, як політику. Бо часом я тобі скажу, і мені там дзвонять, пишуть, ми канал, ми хтось хочемо з вами інтерв'ю. Так, а хто ви? Ми канал, щось там, Укрлайф, ТВ 1, 2. Ти такий думаєш, боже, що це за канал? Я не знаю про нього. Ну зараз під час війни взагалі не дуже до того, але от навіть до війни, можу сказати, в мене було таке. Ти маєш іти, дивитись, так щось незрозуміло. Ну, а потім ти знаходиш, що той там гуглиш, що це телеканал якийсь там дотичний до Медведчука і кажеш, ідіть в сторону руського воєнного корабля. Але було б простіше, коли б, да, ти б розумів, оце журналісти є там в профспілці, так умовно дуже кажучи. І це журналісти, да, які користуються повагою колег. Все. І ти розумієш, що ти можеш тут не переживати, ти не потрапиш в якось лайно, даючи їм інтерв'ю чи спілкуючись. Ну, я напевно, таким би чином відповів на твоє питання. Ну, я хочу, дякую за твою думку. Ти дійсно не хочеш втручатися в журналістські справи, я розумію, ти політик тощо, але я хочу просто прямий причинно-наслідковий зв'язок показати. Ось багато в кого в телефонах, з тих, хто там був вбитий серед російських терористів чи полонений, знаходять згадки на і посилання, підписки на канал Шарія. Вони роками його дивилися, як українського ніби журналіста. І цього ніби журналіста свідомо, а якщо чесно сказати, на замовлення власників і редакторів, яких призначали власники проросійських каналів, і абсолютно добровільно запрошували до себе так звані українські журналісти, які зараз в загальнонаціональному каналі працюють. Я просто думаю, що Службі безпеки України треба з них взяти покази, із їхніх керівників, із їхніх власників треба брати покази, треба розбиратися. Це може бути цілком кримінальна справа. А допоки цей процес триває, вони мають бути державою відсторонені від цього процесу, бо вони легалізовували, не знаю, як правильно сказати українською, його як українського ніби журналіста. І це вбиває. Тобто ми зараз бачимо Маріуполь, зараз бачимо всі ці страждання, вбивства, геноцид, тощо, Бучу, тощо, це жах. Та? І вони, ці люди, вони причетні до цього через легалізацію Шарія та інших проросійських покидьків, які зараз просто кудись зникли, багато з них. А, до речі, ти знаєш, де така звізда, зірка, чи скоріше, правда, звізда, як Мураєв? Ось що ти чув про нього? Він такий я був голосний. Нічого не чув, не бачив ніде, тому навіть важко сказати. А що до Шарія, я не можу не погодитись, навпаки. Я тобі скажу, що я декілька років присвятив тому, що звертався до наших правоохоронних органів. Я знаю, не тільки до наших правоохоронних органів, а до литовських правоохоронних органів.
зробив багато, разом з допомагав Марку Фейгіну в цій справі для того, щоб його позбавили статусу біженця в Литві. І ми добилися цього. Я по моїх зверненнях СБУ відкривала кримінальні провадження по Шарію. І ну, звичайно, що за все це там роками мене там поливали брудом, там Шарій і його там всі ці друзі і так далі. Тому я хочу побачити Шарія не просто відстороненим від ефіра. Я вважаю, що Шарій – це абсолютно свідомий агент країни-агресора. Людина, ні, про нього навіть не йдеться. Да, руки по лікоть про нього навіть не йдеться. Да, руки по лікоть в крові, хоч він особисто не вбивав, але як ці Соловйови, Скабєєви, він вбив насправді більше, ніж будь-хто інший, тому що він... Та, звісно, вони ж привели сюди їх. Да, привели і всю цю ненависть сіяли і так далі, тому мають відповідати. Я дуже радів, коли це було рішення, коли його нарешті затримали в Іспанії, де він там в собі в віллі за кілька мільйонів євро, значить там спочиває спокійно. То звичайно, що дуже радів. Шкода, що його поки відпустили під підписку про невиїзд, але я дуже сподіваюся, от прям дуже. Я дуже буду радий побачити Анатолія Шарія в Україні. І з точки зору справедливості, і з точки зору, а отут якраз до твоєї думки, що думаю, що Анатолій Шарій може дуже багато розповісти про те, хто фінансував його діяльність, хто допомагав йому, хто були ті люди, які... Ми ж бачили, пам'ятаєш, в мене просто є там особиста історія зараз, якщо в мене є хвилина, я швидко її розповім. Це був якийсь рік, не знаю, 19-20, напевно, може 18-й, неважливо. Значить, було злито переписку Шарія, в нього була така, ну це не ботаферма, а якби експерти такі в лапках, значить, яким він, в нього була, як виявляється, система, платив гроші, просто за згадку прізвища Шарія. Там була чітка градація, дуже смішна. Там щось $20, якщо ти просто кажеш Шарій, ну просто сказав, ми з тобою могли б сьогодні вже заробити, багато разів назвали його прізвище, значить, заробити. Далі, якщо ти кажеш там цілу фразу, то щось $30, якщо ти кажеш якусь думку, ну і в позитивному, звичайно, все це в позитивному контексті, значить, щось там до $50. І були ще окремі премії. І він просто, велика кількість людей, там був все це злито, багато хто з так званих експертів, які лазили по всіх цих каналах, вони так брали Шарія, отримували на місяць там свої 400, 500, 600 доларів, тільки за те, що вони в тому чи іншому ефірі, там сиділа людина, вони відправляли кудись, вони рахували це. Ну це дуже така весела історія. Так ось найбільшою виплатою за весь час в нього там була виплата за комусь там, я вже кому я і не можу пригадати, комусь теж експерту, який, значить, атакував мене на ефірі, коли я щось казав про Шарія, і, значить, там намагався мене якось облити брудом і захистити Шарія. І за це, як за окремий подвиг, вони йому заплатили $100. Тобто там була велика ще премія, значить, за такий подвиг боротьби в ефірі зі мною і за Шарія, проти мене і за Шарія. Тому, звичайно, що от я думаю, що Шарій дуже багато може розповісти про те, хто брав в нього гроші, в кого він брав гроші, хто йому платив, не тільки з ФСБ, а партії Шарія. Я ж хочу нагадати, що в нас в Харківській міській, мені здається, в Одеській міській раді, в Одеській обласній раді є партії Шарія. В Маріуполі. В обласній є чи немає. Вже в Маріуполі, в Харкові точно є, чи в міській, чи в обласній раді. Цілі партії, він там заводив якихось рідкісних негідників. Ну, звичайно, там, напевно, серед них є якісь виключення, але дуже складно, це дуже виключення вони є. І хто за це оплачував цей банкет? Хто платив йому за це? Кому він платив це? Тому це дуже цікава буде людина, яку треба обов'язково доставити в Україну, отримати всі покази з нього, звичайно, засудити його за закон. І тоді, можливо, ми дійсно почуємо ще не одне прізвище медійне, яке, після чого кар'єра цих медійних прізвищ завершиться. Тому, в мене така думка. Ні, цілком маєш рацію. Я хочу лише сказати, що я думаю, що це не може бути випадково. І люди, які його тягнули в український етер, вони теж
мають відповідати ще до того, як Шарій повернувся, чи коли він повернеться. І я хочу, щоб я знаю, що там війна, але це було смішно, все що ти казав, якби не війна. Бо війна це наслідок того, що робили в етерах. Що коли казали, що війни не буде ніколи, що з Росією треба дружити, там що. Там наклеп робили на телеканал АТР, на тебе, на багатьох інших чесних людей, які насправді проукраїнські, їх обмазали брудом тощо. І щось, я знаєш, ти ж постійно, як дисциплінована людина, ну коли ти не зайнятий, ти в Раді, скажи, а де всі ці проросійські депутати, де так званий Дубинський, де так званий Бужанський, де ці люди, які голосно, ну Києва ми знаємо, де які там привітав Путіна, а де всі ці люди, які за Росію були, там за русський язик, щось про них нічого не чутно, щось сталося з ними. Ну, декого з них я бачу в сесійній залі Ради. Сьогодні от прям було засідання у нас, і декого з цих людей я бачив. І ОПЗЖ фракція частково там є. Ну, вони є, вони ходять в Верховну Раду. Знаєш, знов таки, от тут є як кажуть, да, така палка о двох кінцях. З одного боку, мені хочеться справедливості. Тому що всі ці люди багато років, дійсно, тут є і особисте, але саме головне за державу. Ну, вони дійсно працювали там багато хто проти держави. А з іншого боку, от я тобі скажу приклад, коли Добкін, це було якесь 27 лютого, виступив за українську армію, я чуть слава Україні, значить, що росіяни окупанти і агресори. Чи, наприклад, той самий, я не знаю, ну, Добкін це такий крайній випадок, да? Ну, а коли Труханов, або багато хто інших, да, там робить заяви. Я всюди, і тоді я пам'ятаю по Добкіну, от особливо, там почався такий хейт в соцмережах, що да, цей негідник. А я тоді казав, і я зараз це повторю, що мені, чесно кажучи, я точно ніколи не голосую за Добкіна і не проголосую за Добкіна ніде. Але я думаю, що не час під час війни, якщо людина не скоїла злочина, який ми можемо довести в суді, оце боротися, розділяти і так далі. Він хоче зараз підняти український прапор і з ним стояти, хай піднімає, стоїть. Він хоче сьогодні вести воду в метро людям, які там знаходяться, і вибачатись перед ними, казати, що Путін – це вбивця, хай їде, розмовляє і так далі. Ну, це моя думка. Багато хто з тих мерів, які сьогодні, я тобі скажу, реально показали себе дуже гідно. Мерів східноукраїнських міст. Ну, ти Вілкула маєш на увазі, правильно? Ні, ну Вілкул він не мер, а я маю на увазі того ж Терехова, з яким я мав суперечки в ефірі. Я маю на увазі інших мерів. Вони робили заяви, а той самий Атрошенко з Чернігова. Вони робили заяви, які мені не подобались. І я думаю, що які зараз їм самим за ці заяви соромно. Але коли прийшла війна, вони тримали, і знаєте, ж вони от на своєму місці встали і боролися. І зробили. І я не хочу зараз засуджувати їх, там щось згадувати, нагадувати. Це прийде час політичних оцінок. Але сьогодні війна, в якій кожен, хто хоче стояти за Україну, якщо він це робить, реально, на справі робить, то не треба шукати і щось, ні, ти пішов геть. За Україну заходи. Всі за Україну, ми тут. Тому що дуже війна екзистенціальна. Бути чи не бути. От реально вона бути чи не бути. І Добкін, при всій моїй нелюбові до нього, як до політичної персони, бо я особисто його майже не знаю, але він мені набагато ближче, ніж Путін, Шойгу, всі ці подонки і негідники. Він громадянин України, він сидів в тому Харкові, коли його обстрілювали. Свій внутрішній борг за те, що він в тому числі винен в тому, за те, що цей Харків обстрілюють, і його громадяни, з якими він зустрічається, це його. Я це не хочу за це його, це не моя справа його за це судити. Але сказати, що якщо він хоче сьогодні встати за Україну, хай стає. Оцей прапор всіх має об'єднати.
Це правильна позиція, вона раціональна, хоча б та принаймні раціональна. Але я просто згадав, знаєш, про цього Добкіна. Я про нього майже забув, але згадав, що коли лише телеканал ЕТР опинився в Києві, не за власним бажанням, як ми знаємо. Перше, що я почув, я взагалі не чув про нього нічого. Ну крім того ролика, да, з Гепою. Він в інтерв'ю в Національному радіо сказав, що він Муждабаєва не знає, але ненавидить. Ну просто так. Да? Ну добре, я можу вибачити і все це. Бо татарин же там, ну ясна справа. Але я думаю, що вибачення має бути лише дієвим. Якщо людина, я про Добкіна, не просто в принципі, да, дієва щось робить зараз для України, це можна прийняти. А ось просто, знаєш, як якась Наташа Влащенко пише там, після початку війни, пише, до початку війни я думала, що різних гостей можна запрошувати там до ЕТР, що є різні думки, стандарти. А зараз я думаю, що я помилялася. А їй нагадали, що війна почалася не в лютому 22-го, а в 14-му році. В лютому, але 2014-го, да. Я ж кажу, вони роблять вигляд, що війна для них лише зараз. Вона зараз почалася через те, що для них вона тоді не почалася. Ось чому вона зараз саме така. Але я тут просто в цьому випадку журналістів я не бачу дієвого вибачення, на відміну від там мера Терехова, який там дійсно там напевно точно він щось робить зараз для мешканців там чи Вілкола, висловлює якого просто ясна справа, вони не влаштовують Путіна, і він так дуже різко каже про Росію. Напевно, я надіюся дуже щиро, що це дієво головне. Але знаєш. Все ж таки, я не знаю, на часі, не на часі зараз про це казати. Ось яку відповідальність мають, я без імен, бо я їх не знаю, мають і коли понести люди, завдяки, в лапках, яким зараз ми маємо не просто проблему, а жах Маріуполя з нашими бійцями, 600 важко поранених бійців, героїв, яких ми маємо врятувати в будь-який спосіб, просто асиметричний, симетричний, будь-який. Вони там опинилися, і це з їхніх прямих слів. Ясно, да, що вони опинилися там тому, що чомусь, як на таксі, проїхали через Чонгар в обидві сторони, на схід і на захід, та на відповідно Херсон і Маріуполь, проїхали колони російських військ. Що робити з цим? Чи треба зараз проводити розслідування, карати, арештовувати, називати імена? Чи ми маємо це мовчки спостерігати? Це не на часі. Я правда не знаю відповідь на це запитання з точки зору України. Можу тобі сказати свою відповідь. Розслідування проводити не те, що треба зараз, а треба було на наступну секунду, день, як це відбулося. Це розслідування має пройти. Тому що ці люди, ми чітко маємо зрозуміти, хто в цьому винний. І не тому тільки з точки зору справедливості, а з точки зору, а якщо ці люди залишились десь при владі, при можливостях, при інформації, можливо, вони надалі працюють на ворога. Тобто це ж надзвичайно є серйозним викликом. Але це розслідування, що не на часі, це розслідування не можна провести в Фейсбуці. Це розслідування не можна провести в постах, в телевізійному інтерв'ю. Ми можемо з тобою сидіти зараз, гадати, називати якісь імена, але це буде неправильно, тому що ми не знаємо з тобою. Ми не володіємо цілком секретною документацією, яка там мала бути. Ми не розуміємо, чи воно було реально заміновано, чи розміновано, як нам зараз розповідають. А якщо розміновано, за чиїм наказом? А хто його візував? Я як людина, яка працювала там на рівні влади, місцевого самоврядування, там був головою обласної ради. Я можу тобі сказати, не може голова обласної ради підписати жоден документ, в якого ззаді так званий бігунок не заповнений. Тобто в якому ще нема там 7-8 підписів, коли це перевірив той. А коли ми кажемо про таку річ, як там, якщо був розмінований Чонгар, я не знаю, але якщо він був розмінований, як зараз багато кажуть, то це ж хтось зробив на підставі наказу, в якого є цей бігунок, і там є чіткі прізвища цих людей. А далі той, хто дав цей наказ, він, може, отримав цей наказ ще від когось, не знаю, з Києва чи звідки. Тому все це має бути розслідувано, але розслідувати це можуть виключно правоохоронні органи. Ми не можемо з собою підмінити
журналіст, депутат, просто блогер, громадськість не може собою підмінити тут правоохоронні органи. Ну ніяк. Ми не можемо. Ми можемо Але поставити питання, а ми його ставимо. І ти зараз його поставив, і воно абсолютно слушне. Чому відбулось? Чому не були взірвані мости в Херсоні? Яких всього 2, якщо могло врятувати Херсон від окупації? І таких питань є низка цих питань. Не одне, не два, не 5 і не 10. Але розслідувати це можуть тільки правоохоронці, тільки вони. Тому я за те, щоб це розслідування було. Я за те, щоб обов'язково ми знайшли і покарали винних. Але я проти того, щоб це перетворювалось в Фейсбук-суд, де Фейсбук виносить рішення, що це винен той. Можливо, це неправда. Можливо, той якраз взагалі не винен. А це долі людські, це життя. До цього треба ставитись таким чином. Тому я хочу, звичайно, що буде велика проблема, якщо правоохоронні органи, ми зараз ще можемо списати дійсно на війну, що війна багато, насправді у нас величезні виклики. Наскільки, уявіть собі цю роботу, яка там, я просто трішки знаю, наприклад, по Київській області. Колосальна робота прокурорів, експертів, поліції, просто для того, щоб зібрати загиблих. Я мовчу про там зґвалтованих знайти, опитати, описати, все це зафіксувати, провести необхідні експертизи. Це ж колосальна робота, коли таких злочинів десятки тисяч. Це колосальна робота, я розумію, наскільки вони завантажені. Але якщо і надалі ми не будемо чути висновків розслідування, то безумовно будемо тоді на політичному, медійному рівні вже вимагати таких розслідувань і відповіді нам, що відбулося. Але ще раз, для мене дуже важливо через розслідування. Тут є, абсолютно погоджуюся, це точно не фейсбучна справа. Я просто думаю, що якщо ми не дізнаємося правди, то можуть бути ще гірші події, бо все одно хтось винний є, і про це колись дізнаються. Я думаю, що держава має першою сказати, назвати їх імена, бо йдеться про тисячі життів просто зараз. Я хочу перейти. Звичайно. Ти спочатку сказав, що багато там було руського міра, російських думок проросійських. От ти, напевно, ти точно аналізував це сам з собою, може з друзями, з кимось. Чому Путін найжорсткіше поставився саме до тих міст і регіонів, в яких багато, а може й більшість мешканців до війни, я не про зараз кажу, ставилися до Росії терпляче, нормально, позитивно, надіялися на мир. Деякі казали про тиск на російську мову, тобто все, що в телеящики російському було, тобто і під пропагандою жили. Таких в Одесі, ти знаєш, теж немало було. Але він і завдає і просто найпотужніших ударів по умовно колись проросійських містах. Маріуполь – це просто перший і найгірший, найстрашніший приклад, але і інше. Що це за задум такий? Це помста за щось, за те, що не було хліба, солі. За що? Що він робить? Чому він наказує, добиває все, що там, хоч якось ставилося до Росії колись більш-менш позитивно? Дякую за твоє запитання. Воно насправді непросте, і відповідей може бути декілька. Дійсно, в цих містах, історично ці міста, дійсно, вони ставилися, дуже... Так не треба далеко ходити. До 2014 року я особисто абсолютно лояльно ставився до Російської Федерації, і мені здавалося, що це братерська країна. Мені Путін не подобався, я про це казав і до того, але в цілому, що країна, звичайно, це ж близька дуже країна, це ж брати і все. Просто я все зрозумів в 2014 році, одразу, як тільки побачив російських спецпризначенців в Сімферополі, які захоплювали аеропорт тоді в лютому 2014 року. З тих пір для мене все зрозуміло, і 9-й рік, на жаль, вони тільки доводять, що дна нема, і все гірше, і гірше, і гірше вони роблять. До когось це дійшло тільки зараз, в 22-му році. Дійшло, і слава Богу, хоч зараз. На жаль, є ті, напевно, до кого ще не дійшло і зараз, тут я вже не знаю тоді, що сказати.
Але дійсно така проблема є, і таких людей, от схід, південь, було от останні роки, вони були переважно там. Чому удар? Ну, я думаю, що все-таки на початку ніякого спеціального задуму не було. Просто ці міста, вони найближчі до Росії. І вони і потрібні Путіну. І, тобто, Харків 30 кілометрів від російського кордону. Маріуполь, ну, там від до лінії розмежування декілька десятків кілометрів, те саме. І так по всіх містах. Тобто, це просто, ну, так склалося, що вони близько. Але це на початку. А далі, я думаю, дійсно включилися прямо такі помсти. От мені здається, дуже показова історія в цьому сенсі є саме Маріуполь і Харків. Що коли він не побачив, що його там чекають і зустрічають з квітами, то він якби вирішив, що це не просто вороги, як там ті, хто живуть там, він на Галичині, для нього там вороги. Він, напевно, як собі так це уявляв. А це зрадники. Оце, значить, вони зрадники руського міра. Оце в Харкові, в Маріуполі, в Одесі. А зрадників треба покарати найжорсткіше. Я думаю, що це теж включилося. Це абсолютно не людська логіка, але ну Путін – це соціопат, це хвора людина, це очевидно кожному сьогодні. Путін маньяк, на мою особисту думку. Ну, маньяк, абсолютно. Тому в його цій логіці маньяка це так. Тобто цих треба особливо жорстоко покарати, тому що він на них розраховував, на нас, а бачиш, а вони ні. Значить, особливо жорстоко. Слухай, Олексій, я про Одесу хочу ще запитати. Ось розвідка каже, британська чи американська, чи обидві, що Путін і зараз не відмовився від плану захопити всю Україну, захопити Київ і Одесу. Чи ти бачиш приготування до спроби наступу на Одесу? Чи буде він все ж таки намагатися відрізати Україну від моря, приєднати там Придністров'я так зване до окупованих територій? Чи він хоче цього і чи він може це зробити, на твою думку? Він точно цього хоче. З самого початку Одеса для нього була... Дивися, він на цьому параді в Москві знов, він назвав вже 4 українських міста. 4. Севастополь, Харків, Київ і окремо Одесу. Він просто Севастополь, Київ, Харків просто назвав, а Одесу підкреслив. Тобто оце 4 міста, які мають для нього найбільше значення, сакральне значення з багатьох причин, кожне в силу своїх причин, Одеса в силу своїх причин. Це там 4-те місто Російської імперії в 19 столітті, культурне і так далі. Але дуже важливо найбільше місто на березі Чорного моря, фактично столиця Чорного моря. Це кордон на Придністров'я, це відрізати Україну від моря. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто з усіх причин. Тому він дуже хоче, але він не може. І оце добра новина, і я можу її впевнено сказати. Він не в змозі. Я впевнено кажу, що російські війська не зможуть взяти Одесу і не зможуть взяти і Миколаїв, який стоїть на шляху до Одеси. Вони не зможуть цього зробити. Я абсолютно це відповідально кажу. Це не шапка закидательства, це не пропаганда, а це тому, що я кожен день, там, коли не в Києві, коли я десь там не їду в Харків чи в Чернігів, я в Одесі, в Миколаєві, на кордоні з Херсонською областю, безкінечно допомагаємо. Я спілкуюся з усіма бригадами, які там воюють. Я знаю всю ситуацію, я знаю співвідношення сил, я кажу впевнено. Він не візьме Миколаїв, він не візьме Одесу. І саме тому я думаю, що от останнім часом він почав Одесу нищити. Він довгий час Одесу не атакував, тому що він сподівався Одесу захопити. І йому потрібен був і порт, і аеропорт, і все це інфраструктура. Зараз він збагнув, що Одесу йому не взяти, і тому почалося нищення Одеси. Тобто така помста, про те, що ти казав, да? Помста. Ну це вже, це тут може емоційна помста, а можливо, тут є і раціональні речі. Одеса це як Дніпро, це є якби точка, це такий якби центр для цього нашого угрупування Сходу.
великою мірою. Харків, Ну і крім Харків того, там це порт, це все одно ворота, звичайно. морські ворота. І те саме Так. Одеса, і це порт, і це ворота в Україну. І йому, звичайно, дуже треба ці ворота зачинити, хоча б такими нападами варварськими, абсолютно і дуже цинічними, бо він в один день, 9 травня, кладе квіти до пам'ятника монумента Одесі як місту героїв, і в цей же день встромляє кінжал у вигляді ракети гіперзвукової кінжал в серце Одеси. Значить, він робить в один день, майже в одну мить. Ну, знаєш, про це у мене в етері сказав там Ігор Рейдман, двоюрідний брат Бориса Немцова, що, може бути, були ж різні там диктатори, фюрери, підлі, там, жорстокі, але більш лицемірного, більш брехливого, цинічного, світ точно не знав. Я хочу останні 5 хвилин нашого етеру присвятити на Херсонській області та тимчасово окупованому Криму. Ти близько, ти знаєш, ти володієш інформацією, більш широкою, більш глибокою за мене і за багатьох. Так, ти не військовий, але все одно. І бачення ти перспективне теж маєш. Як буде звільнено Херсонська область і в який спосіб буде звільнений Крим? Я бачу на зараз тільки військовий спосіб. Ніякого іншого способу я не бачу. На жаль, росіяни, як в Криму вони окопуються вже багато років, навіть до 2014-го, на жаль, мали можливість це робити, а аж після 2014-го взагалі. Тепер останні ці 2 місяці вони окопуються в Херсонській області. Саме от слово «окопуються» – це не фігуральний вираз, а це просто от пряма річ. Вони окопуються, вкопуються в землю, будують фортифікації. Вони не збираються йти з Херсонської області. Ніякі мирні перемовини до цього їх не сподвигнуть. Я в це не вірю. Це моя думка, звичайно, але я думаю, саме так, що вони нікуди не підуть, вони не збираються йти. З багатьох причин. Частина Херсонської області – це той самий коридор на Крим, так потрібний їм. І це канал. І це канал. А саме місто Херсон для цього їм не потрібно. Але ще місто Херсон – це єдиний обласний центр окупований. А в чому тоді результат взагалі цієї війни, якщо нема взагалі нічого? Бо Маріуполь – це велике місто, 500 000 було місто, тепер знищене повністю місто, але Маріуполь не був навіть адміністративним центром Донецької області. Тобто, а Херсон – це Херсонська область, це місто, центр області. Тому, я думаю, вони нікуди йти не збираються, і тому вибити їх звідти ми маємо обов'язково, але тільки відбудеться військовим шляхом. Як це відбудеться? Тут військові не потребують моїх порад, я дійсно не є професіоналом. Моє завдання – зробити все політично для того, щоб наші військові отримували зброю, отримували все необхідне для них, для того, щоб виконати своє завдання. Отримували спокійний тил, отримували захист, отримували інформаційну підтримку і все інше. Олексій, і про Крим. Я перепрошую, 2 хвилини навіть менше залишається, бо питання Криму стоїть на порядку. Я з цього почав, а з Криму тим більше. Тобто, якщо я кажу, що вони не збираються йти з Херсону, який окупований 2 місяці, то з Криму, який окупований 8 років, вони тим більше не збираються йти. Тому я бачу тільки військовий шлях того, яким чином вони будуть звідти викинуті. Я знов повторюся, абсолютно впевнений, що це відбудеться. І мені здається, що якщо до 24 лютого багато хто сумнівався, що це можливо, то після 24 лютого всі побачили, що це можливо. І воно відбудеться. Але я не зможу назвати строки зараз. Тому що будь-який строк, який я назву, це буде просто нечесно, тому що я їх просто не знаю. І це залежить від такої кількості чинників. Я за що тебе люблю, ти не гайкуєш, так? Тобто ти відповідальна людина, і я так само проти гайпу, проти ура, швидко, давай. Для мене головне – це життя наших військових і їхня потужність. Тобто, коли буде зброї достатньо, тоді Генеральний штаб вирішить, що робити і в який спосіб, так? Абсолютно. А ми тут не будемо вдавати з себе когось і експертів якихось там, да? Ось, я хочу подякувати, що ти долучився. Підписуйтесь на канал.
Спостерігайте за його Фейсбуком. Він чесно все пише, має державницьку позицію. А тих, хто нас бачить, я прошу підписуватися на YouTube, допомагати донатами. Я знаю, що ви це робите. І я закликаю вас це продовжувати, бо ми потребуємо вашої підтримки, бо іншої підтримки в нас, на жаль, немає. Але ми все одно працюємо і працюватимемо до перемоги, а після перемоги вже в рідному Криму. Дивіться АТR, до нових зустрічей.